Ранок почався навдивовижу спокійно. Було досить темно, але все ж не так, як вночі. Самопочуття майже ідеальне. Не дарма вчора гарно поїв та напився. Та відпочинок пішов на користь. На сьогодні заплановано багацько метушні. Спочатку потрібно сходити до Сахарова, віднести йому знайдений вчора прототип детектора. Шлях лежить через дик, тому заодно виконаю, якщо на те буде ласка зони, ще два завдання. Потрібно знайти інформацію про зниклого бійця Довга, або його самого, а також вбити зграю бандитів. Якщо пошукова місія не викликає занепокоєння, навряд буде край вже небезпечно, то зачистка дикої від погань може бути дуже небезпечною справою. Адже зараз в мене ні броні гарної, ні зброї. Дробовик, на жаль, більш на коротку дистанцію. Але робити нічого. В будь-якому разі мені доведеться проходити під мостом з жарками. А отже і сутички з бандитами не оминути. Тож вирушаємо. Щось сталкери всі чи то вже розійшлися в рейди, чи то ще сплять. Майже нікого не чую і не бачу в барі. Сподіваюся, це не поганий знак. Так, а ось і проломлені ворота. Проходимо. Дика зустріла тишею. Сподіваюся, так буде і надалі. Зайві сутички мені ні до чого. Ближче до спостережного пункту помітив в загальному чаті повідомлення від бандита. Чув він постріли, північніше недобудови. От і виказав себе. Потрібно буде перевірити це місце і мати на увазі, що бандити можуть бути не тільки в районі мосту. Вирішив обійти місце з радіацією коліями. Там її значно менше. Але це тимчасове рішення. Потрібно шукати якесь довгострокове. Помітив труп. Здалеку не розібрати, хто саме. Але місце те, про яке йшлося в повідомленні бандита. Тож вирушив до трупа повільно і обережно. Його перевірити треба, раптом є щось цінне. Та й встановити особу буде не зайвим. Здається, це бандит, по спорядженню схоже. Але впевненості немає. Ого, він мав СВД? Щось не схоже, що це бандит. Забираємо, звісно, гвинтівку. Гарна зброя в перспективі. А що в нього в кишенях? Нічого, зрозуміло. Але стало ясно, що це все ж таки не бандит, а нейтрал. Сашко Козир. Шкода його, та нічого не вдієш. Трішки далі помітив ще один труп нейтрала. Це вже закат. Іван Різкий. Що ж, зона тобі пухом. Забрав з його трупа броню,
маску, магазин до ОК та бинт. Трішки грошей. Відправив в чат повідомлення про загибель цих сталкерів. Піднявся вітер, розносячи радіацію по всій території. Знову нахапаюся добряче. Нам сюди, якщо вірити сигналу від КПК зниклого. Кровослов. Певно, це і є причина зникнення бійця. Оббілував кровососа та рушив далі, в напрямку мосту. Забираємо його КПК та зброю. Аномалія тут зовсім недоречна. Це була б гарна позиція для ведення вогню. Та нічого не вдієш, доведеться крутитися так. Десь тут мають бути бандити, тож почнімо полювання. Один все ж помітив мою перебіжку і все пішло шкереберть. Витрата на бой особливо засмучувала. Ще й одного поранив. Довелося пристрелити як шалену собаку. Мінус на бій. Цього бандитів було троє. Спорядження в них навіть гірше за моє. Але якусь користь все одно отримаю. Тож зібрав усе. Цілі частини броні вирізав на місці. Використаю їх для ремонту своєї. Різний мотлок закинув до рюкзака, потім вирішу, що з ним робити. А от зброї набралося купа. Ледь зрушив з місця. Таким навантаженням я взагалі не боєць. Потрібно обережно дійти до бункеру. Жарки пройшов без проблем. Спекотно, але витримати можна. Попрямував далі на Янтар.
Нічого собі. Стрілянина стояла таща. Десь в районі заводу, куди мені взагалі наразі ходу немає. Ще й контролер десь є, бешкетує з мізками поганець. Написав Маркову, що повернувся і зібрав артефакти. Домовилися зустрітися за бункером. А тепер повільно і обережно рушаємо. Здравствуйте, молодой человек. За повернення прототипу детекторів дід дав 5300. Непогано. Не надто небезпечно було, тож нагорода себе цілком виправдовує. Всього найкращого. У Сапсана купив мультитул. З його допомогою зможу розбирати зброю. Запчастини мені дуже потрібні. Як то кажуть, ще навчора. Відремонтував швейцарський ніж, а то трішки затупився. Потрібно буде купити точило. Марков був саме там, де домовилися. Я буду ряд. Передав йому артефакти, отримавши 9 тисяч за роботу, та взяв ще одне завдання. Цього разу доведеться заходити на територію заводу. Тож питання з псизахистом стає ще актуальніше. Потрібно буде навідатися до діда. Власне, задоволений нагородою, тож продовжу співпрацю з доцентом. За огорожею довкола бункеру почув зомбі і стрілянину. У духа купив пляшку води та таблетки Акватабс.
Доки йшов зомбі, судячи зі звуку, потрапив в трамплін. Ну і таке буває. Розібрали СВТ, обріз ТОЗа, ППШ та обидва форти, котрі забрав з бандитів. Також витяг все корисне із старого протигазу, а три балаклави подер на ганчір'я. Запчастини потім складу в схованку в бункері. На дикій потрібно буде перевірити ту скриню, куди поклав рушницю знайденого бійця. Можливо, витягну з неї якісь деталі. Вернувся до бункеру і продав Сахарову два артефакти і частини мутантів. Грошей стало 27200. Тож вирішив уже зараз замовити псишолом. Доки буду ходити за документами для діда, його вже відкалібрую. Ну, я сподіваюся. Також згодився перевірити маячки на парі мутантів. І знову ж на дикі. Це по дорозі, зручно. Повернувся до Сапсана. Купив набір для екстреного ремонту броні, швейну нитку. Відремонтував мультитул. Хотів ще й ніж, але не вийшло, не вистачило грошей. Зате трішки поновив протигаз. Тепер він знову як новий. Доки розмовляли з Сапсаном, підійшов Семен. Трішки поговорили. Виявилося, що йому знову потрібна допомога в полюванні на мутантів. Задля даних для його дисертації. Згодився допомогти і далі рушили разом. Ходили до аномалії пальців, але артефактів не виявили. Шкода, звісно, та нічого не вдієш. Вирішили сходити до воріт заводу. Стрілянина все не припинялася. Добре там засів контролер на заводі. Але нічого не вдієш, мені туди зась. Підіймаючись по схилу в районі пролому стіни довкола заводу, натрапили на двох снорків. Знову одного вбив я, іншого Семен. Оббілував обох, але непошкодженим виявився тільки один. Обтер ніж та вирушили в бік пожежної машини. Привіт. Де продав Захарову магазин від ППШ, два від форта, кілька болтів та погані набої. Ще й журнал віддав по східній ціні. Біля воріт заводу Семен помітив зомбі. Казав йому, щоб почекав, а сам вирішив зайняти кращу позицію.
План був в тому, щоб виманити зомбованого за межі заводу, де не так сильно криє псевипромінення. Постріл в ногу явно привернув його увагу. Залишилося дочекати слушної миті і поцілити в голову. Один постріл і маємо деякі речі на продаж. Та й безпека біля бункеру тепер краще. Відійшли в бік Круглова. Там розрядив та розібрав знайдену берет. Отримавши деталь, яка має підійти до мого глока. Ще й в одному магазині виявилися нормальні набої. Тож переоснастив магазини. В один зарядив справні набої, а в інший, на крайній випадок, всі погані. Тут же продав Круглову обидва магазини на берету. І в цей час почався псишторм. Довелося чимдуж бігти до дренажної труби. Ох і накриває. Прилади навіть з ладу виходять. Перечекавши шторм, пішли до бункеру. Де прикупив у духа пляшку води. Чого тобі? В самому бункері продав діду частини мутантів на майже 5 тисяч та купив протирадіаційний препарат. Заходіть ще. Работаємо. А потім докупив у духа пачку сирників, м'ятні цукерки та гуляш з кровососа. Буде що поїсти зранку. Та й радіацію трішки вивести. Розплатився та пішов спати. Вирушати кудись в таку темряву було б нерозумно.
пускали. Потом оказалось не нашим.